Шановна Смілянська громадо, дорогі захисники, шановні освітяни і здобувачі освіти, вам полюбилась життєстверна і горда кінокартина про сучасних реальних супергероїв, воїнів світла. Тому кіноповідь «Вовк, страху нема» з 25 квітня по 8 травня як фільм на замовлення для вас в кінотеатрі «Екран». Адміністрація кінотеатру підбере час сеансу для групи глядачів в зручний час. Телефонуйте 093 12 67 475. Любий Шевченків краю, дивись і слухай воїнів. Вони наш захист, надія і любов.